Дякую. Ну тут просто тут казали, що щодо економістів зверталися. Насправді тут питання елементарної арифметики, так? Що приносить більше в державний бюджет? Дохід, прибуток чи податок з прибутку? Ну от що більше, відсоток від прибутку чи сам прибуток? Це щодо того, де мають бути прибуткові, наголошую, прибуткові державні підприємства. І так само, коли мова йде про стратегічні державні підприємства, державні монополії, які не можуть бути в приватних руках апріорі, тому що приватна монополія – це зло. Це вивчать будь-яких студентів на першому курсі будь-якого західного університету. Так? А тепер питання, а чому у нас такі підприємства, як, наприклад, «Укрспирт», збиткові? Так, чому не збиткові? Взагалі, знаєте, це, звісно, жах, але на превеликий жаль, українська нація багато п'є, на превеликий жаль, так? І вважати, що алкогольний монополіст, спиртовий монополіст може бути збитковим в Україні, так? Тому що вартість спирту це 10%. Вибачте, будь ласка, це просто якась маячня, так? Потім, коли людям розповідають про те, що всі державні підприємства, все державне є, все погано, це все розповідають, що все інше альтернативний варіант – це комунізм, це просто відверта брехня. Тому що в Західній Європі, і, до речі, навіть ті самі Сполучені Штати Америки, на яку різноманітні так звані реформатори дуже часто дивляться, ну, насправді є маса інших прикладів, кажуть, що «Укрзалізниця» є апріорі збитковою. Чекайте, будь ласка. А Deutsche Bahn, німецька залізниця, 100% державної власності не тільки не збиткова, а приносить в середньому мільярд євро прибутку німецькій державі. 100% державна власність. В чому проблема? А, до речі, ви кажете про Францію. Одна із найбільших енергетичних компаній у всьому світі, Arriva, одна із найбільших енергетичних компаній у всьому світі, до речі, найбільша компанія по ядерній генерації, 100% державна власність. Що? Теж погано працюють? Питання лише полягає в тому, яким чином призначаються керівники державних компаній, і яким чином потім, які до них ставляться вимоги, і яким чином вони контролюються. Ми дуже багато говорили, вас не передував. Так от питання, коли Олександр Боровик казав, що якщо не будуть проведені реформи, приватизація, то всі розумні люди роз'їдуться і так далі, і тому подібне. Насправді, розумні люди роз'їжджаються, і чому у нас країна знищується потихеньку? А тому що, на жаль, от ви питали по 25 років, тому що 25 років, особливо останніх років 15, це ще погіршилось. При владі, і коли кажу при владі, я маю на увазі насамперед, до речі, більшість Верховній Раді. Бо більшість Верховній Раді порождає потім поганий Кабмін, порождає все навколо, поганого прокурора, поганого голови СБУ і так далі. Це більшість Верховній Раді, це все йде від того. Так от у нас ці всі роки більшість Верховній Раді якраз не думає про те, і Кабмін не думає про те, як поставити ефективного менеджера на Укрзалізницю, який би перетворив Укрзалізницю в Deutsche Bahn, який не думає про те, як зробити Укрспирт прибутковим підприємством, бо воно може бути, і воно апріорі має бути. Ми ще поки не навчились, подождите, я не перебиваю, я уточняю, ми ще не навчились не то, що наказувати, називати фамілії. От ви третій раз говорите об Укрспирті. Хто це чоловік? Хто возглавляє зараз? Я можу сказати зараз, що неодноразово говорив, Укрспирт кришує Іванчук, друга Сеня Петровича Яценюка. І всі абсолютно схеми в Укрспирті йдуть на Іванчуку, і все через нього виводяться. Це депутат Народного фронту. І це насправді всім дуже добре відомо, розумієте? І таким чином у нас Укрспирт, бачите, такий дуже сильно збитковий. До речі, ще раз, коли говорять про збиткові... Так і змініть це. Олександр, ви дуже довго говорили, я вас жодного разу не перебив, розумієте? Так от, я зараз скажу, як змінити. Просто договорити, коли кажуть про збиткову спиртову монополію, а я, до речі, нагадую теж Олександру, може він забувся, що в скандинавських країнах, у всіх скандинавських країнах, не те, що виробництво спирта, реалізація, ще раз кажу, роздрібна торгівля алкоголем міцніше 3,5%, це є державна монополія. І ніхто не розповідає про те, що це якийсь комунізм чи це жах. Ні, це непогано, тому що це величезні прибутки в державу. Саша, ну може бути це і плохо, але скандинавські країни при цьому живуть, як це... Це непогано, тому що раз, я поясню, чому це непогано. Я пояснюю, чому це непогано. Тому що, по-перше, це величезні прибутки в державу, а по-друге, це контроль держави над алкоголізмом. Тому це не проблема. А як змінити? Насправді, на жаль, питання, як змінити, воно з одної сторони може здаватися просте, з іншої сторони складне. Знаєте, у нас українська нація, слава Богу, навчилася гнати різноманітних узурпаторів і бандитів, так? Позбулися, слава Богу, Кучми, позбулися потім Януковича. Але на превеликий жаль, український народ загалом, поки що не навчився обирати на вільних виборах нормальних людей.